Це просто дитина добро. Просто ти. Це просто дитина повинна була жити. Це не моє саме найкраще, їй Богу. Сьогодні, 13 лютого 2024 року, ми прощаємося із полеглим героєм, який віддав своє життя за свободу та незалежність України. Ми прощаємося із молодшим сержантом Шарпилом Сергієм Володимировичем. Він в 21-му році пішов на строкову службу, потім він підписав контракт. Тільки розпочалася війна, він проходив службу, і він зразу вже в нього, наверное, це вже було, що він буде йти захищати, буде захищати нашу Україну. Я казала, Сережа, таких молодих не потрібно йти поки що, тільки строкову службу закінчив, а він казав, так а хто як не ми, просто дитина, ну куди? Справедливим. Умным мальчиком, очень добрым. Как вы, молодежь? Где-то хулиганчик, где-то что. Но это уже когда он служил, ехал на Львов маршруткой. Я вообще на русском разговаривала, научила украинский язык. И я ему на украинской мове стала писать смс-ки. Он пишет мне, как приемно. Я дзвонила зятю, питала, то мені зять відповідав. Папа жах. Два слова, більше нічого. Зразу дитина попала, ну для мене дитина попала як курвище страшний. І змінився. Він, коли приїжджав, то він, во-первых, ну, фізично такий возмужав і свідомість перевернулася. Повністю. Кожного тижня він до нас обзивався в інстаграмі, в месенджерах, питав, як у нас справи. Ми до нього завжди теж, як ти, все на позитиві просто. Останнім часом, Новий рік особливо, коли його вітали, він нас також казав, спокою, Сереженька, щоб вас там Бог захищав. Він каже, спокій нам тільки буде сниться, навірно. В бою за Україну та її свободу і незалежність молодший сержант Шарпило Сергій Володимирович загинув 7 лютого 2024 року. А я така людина, я люблю, мені цього не треба. Все одно душа чує. Кажу, доця, не готов. Каже, що? Вона каже, Сережа, кажу, що ранен? Ні, мама, нема, Сережа. Погиб при виконанні бойового завдання.